Аграрії поспішають розпочати новий сезон, тож саме час шукати відповіді на питання, чи вплинули весняні морози на врожай 2018. Галузеві фахівці Дніпропетровщини запевняють, сніжна ковдра вберегла озимі культури і позитивно подіяла на плодючість полів. Восени минулого року посіяли 505 тисяч гектарів озимої пшениці, майже 100 тисяч ячменю та 80 тисяч гектарів ріпаку. З них 90% перезимували вдало. Єдині побоювання фермерів – вкластися у стислі строки посіву ярового клину. Також аграрії покладають надію на повільне танення снігу. Так, усю вологу поглине земля, а це добре для врожаю. У випадку ж стрімкого потеплення вода стече з пагорбів у підніжжя і залишить частину угідь спраглими. Несподівані квітневі морози, які вразили Дніпропетровщину торік, сільське господарство також не лякають. Квітневий сніг – це волога. І квітневий сніг минулого року показав, що він тільки допоміг зерновому клину. Минулому році ми отримали 3 мільйони 600 тисяч тонн зернових, із них 1 мільйон 700 тисяч тонн пшениці. Щоб визначити спільну стратегію весняно-польових робіт, фермери області щороку збирають науково-практичну конференцію. На ній обговорюють стан озимих після морозів і ризики хвороб у худоби. Цього року обговорювали ще й державні програми. У 2018-му на підтримку сільського господарства з держбюджету виділили 6 мільярдів 300 мільйонів гривень. Компенсація відсотків по кредитам агропідприємствам, які були використані на агровиробництво. Це здешевлення сільськогосподарської техніки, це питання підтримки садівництва, виноградарства, хмелярства, це компенсація затрат на будівництво тваринницьких комплексів. І відповідно буде працювати така програма «Підтримка господарств населення». Якщо в господарстві населення є молодняк великої рати худоби, телята, то сім'я, яка утримує поголів'я, може отримати 2,5 тисячі гривень на голову.